Тепловик Прикарпаття перемагає лідера змагань. Підопічні Володимира Ковалюка продовжують бити лідерів. Слідом за кременчуцьким «Кремном» івано-франківці обіграли і одеську «Жемчужину». Всім був в пам'яті феєричний матч, який суперники видали в івано-франківську в першому колі, який завершився з рахунком 3-4 на користь команди з Одеси. Тож любителі футболу, напевно, було б не проти отримати подібне видовище і на матчі відповіді. Однак це протистояння вийшло не настільки яскравим. Гра вийшла складною, бойовою і, по суті, вона йшла, як то кажуть, до забитого голу. У першому таймі Прикарпаттю вдалося нав'язати суперникам рівну боротьбу. Вміння івано-франківців налаштовуватися на лідерів вже неодноразово було помічене. І по такій грі саме гості забили ще й досить швидкий гол. Худоб'як на швидкості втік від захисника і з лівої точно пробив дальній кут – 1-0. До перерви у підопічних Володимира Ковалюка був ще один момент, коли знову ж таки Худоб'як видав хорошу простільну передачу, але ніхто з партнерів на її замикання не встиг. У другому таймі «Жемчужина» міцно зволоділа ініціативою, всіляко намагаючись врятуватися, але відігратися не вдалося. Отже, у підсумку 1-0 на користь тепловика. Таким чином, на 22-му матчі перервалася безпрошесна серія «Жемчужини», що тривала ще з минулого літа. А тепловик Прикарпаття, другий тур поспіль, знешкоджує одного з фаворитів сезону. Халк після «Кремня» гальмує і «Жемчужину» з 23 голами, одноосібно очолюючи гонку бомбардирів першості. На фінішній прямій команди баскетбольної вищої ліги України зіграли матчі передостаннього туру другого етапу. Як і очікувалося, одним з найбільш запеклих стали поєдинки у Львові між місцевою політехнікою та Золотим віком з Кропивницького. У першому матчі господарі в драматичній боротьбі вирвали перемогу з мінімальною перевагою. У повторній зустрічі гості ліквідували відставання після невдалого старту та вирвали перемогу з двоочковою перевагою. Заочно дещо допоміг Золотому віку лідер дивізіону івано-франківська «Говер», яка двічі перемогла вдома Криворізький КДПУ. Таким чином, політехніка на третьому місці лише на одне очко випереджає КДПУ та Золотий вік. Команда з Кропивницького до останнього туру зберігає шанси фінішувати у фінальній четвірці. Для цього Золотому віку потрібно 6-7 травня в останніх матчах другого етапу перемагати Говерлу, яка гарантувала собі перше місце у топ-4. При цьому кропивничанам одночасно потрібно сподіватися на невдачу КДПУ в домашніх поєдинках проти львів'ян. Вже найближчої неділі, 7 травня, ви зможете стати очевидцями однієї з наймасштабніших спортивних подій цієї весни – презентацію багатофункціональної арени спортивного комплексу у мікрорайоні Пасічна. Народний футбольний клуб «Ураган» спільно з партнерами представить унікальну для Івано-Франківська споруду, проект котрої передбачає арену з накриттям для ігрових видів спорту, влітку з пісочним полем для пляжного волейболу та футболу, а взимку зі штучним модульним покриттям для мініфутболу, волейболу та баскетболу. Реалізувати задум та покращити інфраструктуру міста вдалося завдяки спільній ініціативі Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Івано-Франківської міської ради, Федерації футболу України, Асоціації пляжного футболу та за підтримки народного депутата України Володимира Шкварилюка. Місяці наполегливої праці не залишились непоміченими, і ми готові презентувати весь спортивний комплекс європейського зразка, який стане хорошим подарунком Івано-Франківську до 355-ї річниці. У програмі свята міні-футбольні змагання вихованців Академії НФК «Ураган» та ДЮСШ номер 3, пляжний футбол, візит президента Федерації футболу України Андрія Павелка та урочисте відкриття арени. А головним подарунком і родзинкою свята стане товариський матч національних збірних з пляжного футболу «Україна-Молдова». Уперше на Прикарпатті – динамічний та видовищний біч-сокер у виконанні найсильніших футболістів обох країн. Буде гаряче, не пропустіть! Спортивний комплекс Академії НФК «Ураган», вулиця Пасічна, 55. В травні «Дракони» проведуть 3 домашні спаранги. Івано-Франківський «Ураган» продовжує не лише тренуватися, але й запланував провести кілька контрольних матчів перед відпусткою. Зокрема, 5 травня підопічні Максима Павленка зустрічалися з чернівецьким епіцентром «К», а наступними вихідними, 13-14 травня, прикарпатці прийматимуть «Сокіл» Смельницького. Буковинці наразі готуються до Кубка Чорного моря серед команд групи компанії «Епіцентр». У минулому сезоні команда Чернівці дебютувала у чемпіонаті серед команд першої ліги, де підсумково 5 місце серед 7 учасників. У активі «Епіцентра К» 3 перемоги, 2 нічиї та 7 поразок. Цієї середи буковинці гостювали у Хмельницькому, де програли місцевому «Соколу» з двозначним рахунком 3-14. А вже за тиждень, 13-14 травня, до Івано-Франківська на 2 спаранги з «Драконами» завітає хмельницький «Сокіл». Нагадаємо, що у регулярному сезоні екстраліги суперники обмінялися мінімальними гостєвими перемогами з однаковим рахунком 1-2. Місце проведення і час початку контрольних матчів
матчів з подолянами наразі уточнюється і стане відомим згодом.